Сьогодні ми проголосували зміни до регламенту, але я хочу чітко заявити, що жодного слова в Конституцію цим законом не було змінено. Ми всього лише змінили положення регламенту, яке нам забороняло розглядати Конституцію, зміни до Конституції, саме на іншій якійсь черговій сесії, ніж конкретна чергова після цієї. Конституція це прямо указує. Ми зараз говоримо про те, що ми не змінили Конституцію. Ви людей. Створили таку процедуру, яка дозволить нам в широкому колі детально обговорити всі зміни до Конституції, які ініційовані президентом, які будуть обговорюватися в парламенті, в масах, українським народом. І тому зараз говорити про те, що ми створили якийсь конституційний переворот, це як мінімум є непрофесійним, оскільки Конституцію ми не міняли. Але я хочу сказати, що такими змінами ми можемо зробити ефективними внесення змін до Конституції. І якщо у когось, а я впевнений, що багато у кого виникає питання до тих змін до Конституції, які подані президентом, якраз усі ці питання ми можемо усунути завдяки цим змінам, які ми сьогодні прийняли.